Хто сказав, що футбольний м'яч створений, аби лишень забивати голи? 19-річний буковинець Олександр Козак м'ячем жонглює і щодня придумує незвичні трюки. Оцей трюк – моя гордість. А пишатися і справді є, чим Сашко може робити трюки з м'ячем на голові, руках чи спині. Зазвичай я підраховую удари, які за тренування 1000 ударів я роблю. Після цього трошки треба відійти, тому що це дуже важко, це як робот. До свого нового рекорду хлопець готувався кілька місяців. Завдання футболіста з 11-метрової позначки – влучити в умовну дев'ятку. Розмір металевого щита – 85 на 95 сантиметрів. Нове досягнення буковинця – 10 разів за 3 хвилини 40 секунд. Однак Сашко планує згодом себе перевершити. На перспективу ми будемо збільшувати кількість ударів попадань. Таким шоу-проєктом ми працюємо. Хочемо запатентувати такий вид, як реп-бол, напрямок новий. Чи вдасться це зробити, поки що невідомо. А от в найближчих планах футболіста – навчитися жонглювати м'ячем під водою.